З тої точки зору, що ми коли проводили опитування щодо проблем, які громадяни вважають основними в місті Миколаєві, на першому місці були дороги, на другому були питання безпритульних тварин, на третьому – транспорт. Тобто, стосовно питань доріг, ми зрозуміли, що треба виділяти кошти і ремонтувати їх нормально, а не ямково. Стосовно транспорту, ми зараз працюємо, ми перше місто, яке розробляє стратегію за власні кошти, не за кредитні кошти. Ми зараз працюємо з двома банківськими інституціями щодо купівлі транспорту. Що стосується безпритульних тварин, ну, ось нарешті ми дійшли до тої точки кипіння, з якої починаємо все працювати спочатку. Що стосується, знову ж таки, моєї позиції. Я не проти, мене звалювали взагалі в інформаційному просторі як вбивцю міського голову. Я сприймаю всю цю критику як політичний тиск і як просто бажання перетворити проблеми, політизувати проблему, яка сьогодні існує, яку потрібно вирішувати. Я не сприймаю взагалі критику зоозахисників, які щодо влади звертаються так агресивно, при тому, що жоден з них не створив там якихось притулків, не займається краудфандингом щодо створення таких притулків або утримання таких притулків, не займається тим, що не приходять ті тварини, які сьогодні знаходяться вже більше там біля 2 років в тих клітках на підприємстві Центр захисту тварин, вони не зайнялися тим, щоб пристроїти цих тварин, які мають ознаки агресивності або синдрому там лякливості, чи як він там називається. Тобто потрібно менше говорити, менше стояти з плакатами, а більше працювати, йти, брати цих тварин, знаходити їм нових господарів, знаходити їм можливість їх утримувати в більш вигодних умовах, ніж клітка метр на метр, де, впевнений, їх психіка руйнується до такої степені, що взагалі неможливо їх буде повернути в нормальний стан.